Вже кілька років у нашому місті за сприяння Департаменту охорони здоров'я Кременчуцької міської ради забезпечено електронний запис пацієнтів до лікарів на безоплатній основі через мобільний застосунок та вебсайт Health24. Перелік закладів, пацієнти яких можуть записуватися на прийом та дивитися про себе інформацію в Health24. Це всі міські первинки, перша, друга, третя, лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, міська лікарня Правобережна, перша міська лікарня, перинатальний центр і лікарня Придніпровська, яка в процесі підключення ще. Сьогодні ж у Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського відбувся захід, під час якого обговорили напрацювання, які вдалося зробити за цей час. Такі зустрічі, робочі зустрічі, дійсно, час від часу необхідні, коли ми можемо обговорити всі проблемні питання, вони дійсно виникають при роботі, але вони швидше вирішуються, коли приїжджає керівництво компанії і директори, і заступники з медичної частини можуть ці питання вирішити на таких нарадах. Розробники додатку пропонують пацієнтам користуватися перевагами онлайн-сервісу, адже процес електронного запису простий і доступний для усіх. Необхідно завантажити мобільний застосунок або перейти на сайт, пройти коротку реєстрацію, вибрати медичний заклад і лікаря, вільний час для запису на прийом та здійснити запис. Найголовніше, щоб пацієнти міста Кременчуга розуміли, що сервіс, взагалі медична реформа була створена саме для них. Бо по програмі медичних гарантій вони мають безкоштовний доступ до медичних послуг. Ми зі своєї сторони можемо допомогти за допомогою нашого додатку швидко знайти лікаря, записатись на прийом і отримати цю послугу за програмою медичних гарантій безкоштовно. Також користувачі платформи отримують можливість переглянути у електронній медкартці свою історію візитів та хвороб, електронні рецепти та направлення, щеплення, результати лабораторних досліджень, декларацію із сімейним лікарем. Тож скористайтесь можливістю і ви. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.